Нова хвиля української музики теж лунала на концерті. Виконавиця Поліна Дашкова розповідає за кадром, що її «Плакала калина» звучить усюди, але поки що на вулицях не впізнають. А коли ти зрозуміла, що пісня лунає буквально звідусіль? Наприклад, їдемо з мамою там в машині, вмикаю радіо, «Плакала калина», там перемикаю на інше радіо, знов «Плакала калина». Або ж на минулому заході «Амбасадор дитинства в Тернополі» також діти підспівували мою пісню. Я також не очікувала, теж дуже приємно.